Волося. Так и что я снимаю? Один з рогами, другий без. Дві як весело. Побігли. Зараз дохожусь, що як дасть з рогами, блядь. Диви, 10 метрів від них. До води. Якийсь виводок, така буває. От. Ось зо лопата. Глибина. На цілу лопату глибина. Неужалі хоч раз повезе. Кілечик. Зараз будемо виймати. Фу, дивимось, що тут. Ну, якщо нічого нема, то це жопа. Дна нема. Неужалі такий подвох? Хоч одну дай, блін. Отака буває жопа з диркою. Зараз ще пориємо тут. Пока стоп, будемо далі думати. І таке буває. Ху, яка яма. І ніфіга. Почти метр глибина. І ніде нічого немає. Да уж. Раз в житті і така неудача. Прикол зараз покажу. Яка порхавка, блін. Гибля. Такого не бачив. Подушка натуральна. Тут ходили оун оп упа. Лампочки і все. Ось електрик був. Дивіться, дивіться. Латунні скидки. Йо-моє. Ось це ще якийсь житло. Тут розжилися. Вже на скипку хліба буде. Треба потім подивитися, що воно. Фік поймеш. Ну, руки задубієш. Ні, ти що? Що, вже все нарізав? Та жду тебе там, щоб ти. Ти що, в мене до саме пішла в мазу? Ну. Стежками партизанів.
проти НКВД. Херня в лісі може бути. Образовался хороший сигнал. Подивимося, що тут буде. Офігенний сигнал. Херня. Оце повна жопа в натурі. Як тут на розкопки підеш? Пів п'ятої ранку. Козочка. Така херня вокруг, ніхіра не видно. Тут через 30 метрів рівчак, його не видно вже. Все? Ух ты!